Вітаю, це «Мильна опера». Новини із життя ваших улюблених серіальних акторів та самих серіалів. Амазон продовжив «Моцарта в джунглях» і замовив кілька нових шоу. Ура, у «Моцарта в джунглях» буде другий сезон. Амазон продовжив шоу, і ми вже чекаємо на продовження. Також стало відомо, що мінімум два драматичних пілоти каналу незабаром стануть повноцінними серіалами. «Man in the High Castle» заснований на одноіменному романі Філіпа Діка. Дія в ньому розгортається в альтернативній реальності, де Німеччині вдалося виграти Другу світову війну. Другий серіал – це «Mad Dogs», серіал заснований на одноіменному британському шоу. Амазон також замовив два нових дитячих проекти і свою першу документалку під назвою «The New Yorker Presents». «Банши» та «Бібліотекарі» продовжені. «Сінімакс» продовжив свою драму «Банши» на четвертий сезон. У ньому заплановано 8 епізодів, на 2 менше, ніж у третьому сезоні, що стартував 9 січня. Нові серії шоу виходять на каналі щоп'ятниці. Є новини і від іншого кабельного каналу TNT. Ним був замовлений другий сезон фантастичної драми «The Librarians» – «Бібліотекарі». Глядачі побачать нові 10 епізодів уже цього року. Нагадаємо, що раніше TNT продовжив «Legends» та «Murder in the First», а також закрив «Парки та рекреації» та «Франкліна та Буша». Джордж Р.Р. Мартін, автор книжкової епопеї «Гра престолів» і продюсер-сценарист одноіменного серіалу, попередив шанувальників шоу, що смерть може наздогнати навіть тих героїв, хто у книгах досі живий. «Дехто помре, – говорить Мартін, – навіть з тих, хто не вмирає в книзі. Так що навіть ті, хто читав книги, будуть в печалі. Всі повинні бути напоготові. Девід і Дібі ще більш кровожерливі хлопці, ніж я». Письменник стверджує, що не знає, скільки ще сезонів триватиме серіал. «Зараз у нас буде 5-й сезон. На 6-й нас продовжили в минулому році. Можливо, ми доберемося і до 9-го, хто зна. Зараз нам пропонують продовження тільки на сезон чи два. Після того, як ми зробимо 6-й сезон, нам, можливо, запропонують 7-й і 8-й. Але є багато факторів, які можуть перешкодити. Телебачення – дуже мінлива штука». Незважаючи на долю проекту, Мартін обов'язково закінчить книжкову епопею 7-м томом «Мрії про весну». Прем'єра 5-го сезону серіалу «Гра престолів» відбудеться 12 квітня. Серіал «Банши», що переживає зараз свій 3-й сезон в ефірі каналу «Сінімакс», залишається в ефірі ще як мінімум на рік. Керівництво каналу дало зелене світло на 8 нових серій, злегка скоротивши звичайну тривалість сезонів у цьому шоу. Новина про продовження серіалу про хорошого, поганого хлопця, який видає себе за шерифа маленького містечка, прийшла на екваторі сезону номер 3. В ефірі побувало 5 серій, що мають стабільно гідний рейтинг. Чекати нових серій, попередньо передивившись 3-й сезон, за традицією, варто на початку 2016 року. Готовий трейлер трьохсерійного міні-серіалу «Артур і Джордж» за одноіменним романом Джуліана Барнса. У ньому сер Артур Конан Дойль робить все, щоб невинно засуджений юрист Джордж Елайджа вийшов на свободу. У головних ролях Мартін Клюнс та Аршер Алі. Барнс не так концентрується на юридичних аспектах справи Елайджі, яка іноді також називають справою короткозорого індуса, хоча Джордж був народжений в шлюбі парси англійки, скільки веде паралельними курсами історії життя двох своїх головних героїв – вихідця з бідної сім'ї ірландських католиків і сина парафіяльного священника. У 1903 році поліція фабрикує справу про кровожерливе вбивство домашньої худоби, відправляючи непричетно до смерті Елайджі на 7 років до в'язниці. Обурений Конан Дойль, до того часу один із головних національних письменників, провів власне розслідування і в 1907 році опублікував сенсаційну статтю, в якій розніс в пух і прах дії слідчих, обвинувачів і показання свідків. Роком раніше Джорджа Елайджа несподівано випустили з в'язниці без жодних пояснень. Даний сценарій написав Ед Уітмор. Екранізація Барнса вийде на британському каналі ITV. Заслужений британський актор, екс-доктор Хто і зірка Брьочерча і Грейспойнта Девід Теннант стане головним лиходієм в комікс-серіалі «Джессіка Джонс», над яким працюють Netflix та Marvel. У 13-серійному серіалі від сценаристки «Сутінків» і «Декстера» Меліси Розенберг-Джонс стане супергероїнею, яка страждає від посттравматичного синдрому. Дівчина вирішує зав'язати з використанням спецможливостей і відкрити детективне агентство, де вона буде допомагати людям і супергероям у біді.
У конкурентній боротьбі роль протагоністки дісталася Крістен Ріттер. Героя Теннанта звуть Кілгрейв. Він – вибух з минулого, яке Джесіка так намагається забути. Netflix отримав від Діснея, корпорація володіє правами на каталог комікс-гіганта, зелене світло на 5 серіалів про супергероїв із Всесвіту Марвел. Головними героями стануть Шибай-голова, Джесіка Джонс, Залізний кулак, Люк Кейдж і команда «Захисники», до якої увійдуть протагоністи усіх 4 шоу. Події всіх серіалів розгортатимуться в єдиному всесвіті. Заявлена тривалість кожного з серіалів – 13 серій. На міні-серіал-кросовер залишається 8. Першим до глядачів потрапить серіал «Шибай-голова». Netflix представить його 10 квітня цього року. Джесіка Джонс вийде в другій половині 2015 року. Це все на сьогодні у програмі «Мильна опера». Ми зустрінемося із свіжими новинами серіального життя рівно за тиждень на телеканалі «Новин 402».